Якщо більшість людей під час негоди ховаються в теплому приміщенні власного житла, то мешканці будинку номер 3 по вулиці Першотравнева набережна про таке можуть тільки мріяти. Люди розповідають, коли на вулиці йде дощ, в їхніх квартирах ситуація ще гірша. Вода тече зі стелі, тече вниз по стінах, електролічильниках та лампочках. У під'їзді утворюється озера, а зі стелі обвалюється штукатурка. Ці прибирають, отуда воду собирають. Ця собирає в хаті воду. Бо тече. Ця з дитиною теж. Каже, тьоть Ліда, говорить, що робити, давайте, бо я не можу навіть дитину покласти, тому що боюся, що залив впаде. Ніхто нічого не робить. От тут у мене затекло, бачите? Син зробив ремонт, а цей ремонт коту під хвост. У мене щочик, от бачите, оце не робить, бо замкнуло. Тут загорівся щочик. Добре, що я лише сиділа коло чоловіка, бо ще покійний жив. Та сиділа, чую, щось воняє. Загорівся щочик. Добре, я прийшла, ту тряпку кинула. І на тому кінець. Люди скаржаться, куди б не зверталися, все марно. Вже й самотужки пробували щось зробити, однак в цій ситуації їхніх старань замало. Коли йде дощ, от зараз, от ви, на даний етап ви зараз покажете, воно льється, тут заливає пороги, воно льється до першого поверха. Воно льється. Люди на першому поверсі не розуміють, от куди йде дощ. Коли вже так, що тече, що вже виходить на першому поверсі у сусідки через туалет, то визивається служба і своїми коштами люди з першого етажа платять, щоб там прочистили. Люди кажуть, за обслуговування будинку розраховується без запізнень щомісяця. А працівники комунальної служби були тут тільки один раз – років 20 тому. От 20 років назад вони частями полатали. Коли ще ЖЕК був коло 4-ї бані от на Ілонезріні. Отам, коли був ЖЕК, і ще так частями можна було там прийти, стати сваритися, та вони могли прямо, ми бригаду забирали з собою, ще можна було щось. Зараз нічого. До кого не зверталися. Тож з питанням, чому до аварійного будинку нікому немає діла, ми зателефонували до начальника управління міського господарства міста Мукачева. На жаль, у цьому році я перевірив. Немає в переліку будинків, які будуть робитися капітальний ремонт. Але при наявності коштів вони, можливо, зможуть бути включені, або будуть перенесені на наступний рік. А прийде черга на ремонт капітальний, зробить капітальний ремонт. Варто додати, міська влада постійно звітує, що бюджет міста давно більший мільярду. При цьому жителі Мукачева регулярно скаржаться на неремонтовані дороги та дахи, що протікають. Чи раціонально в Мукачеві використовують кошти платників податків жителів міста, судити вам.